За 30 кілометрів від найближчого населеного пункту Людмила Кириленко несподівано втратила свідомість. Вона впала, ну і ми до неї, пульс був, серцебиття було. От, але вона не реагувала ні на наш шум, розмову. Люда. Де твій хлопчик, Люда? Це нагадало мені той прикрий випадок, коли загинула Оксана. Вона вмерла, помирала також на руках, і це було. Люда. Побалакай з нами. Де твій синочок, Люда? Де синочок? Всі признаки були на те, що в неї інсульт. Вона не реагувала ні на які маніпуляції. Просто безчувственно півчаса не приходила до свідомості. Мене це дуже налякало. Я розуміла, що відбувається щось страшне. Страшні ж думки були, що це може вона може померти за цієї передачі. Ми були на фермі десь за 30 кілометрів від найближчого населеного пункту, а швидка приїхала за 3 хвилини. Я б навіть не повірила своїм очам. Лікарі швидкої таки не змогли встановити діагноз. Людмилу забирають до лікарні. Василь їде разом з нею. На той час думав, що вона не має права померти, тому що на її відповідальності ще дві людські долі. Син її Владислав і сестра. І невідомо, що би сталося з ними, якби трапилося з Людою якийсь фатальний, не дай Бог, випадок. З 7:30 вечора до 3:00 години ранку ми були в такому, невизначеності. Після 10-годинного перебування у лікарні Людмила отямилася. Виявилося, що жінка перенервувала і її організм не витримав напруги. Переконавшись, що загроза життю минула, лікарі відпустили Люду додому. Під пильний нагляд Василя. Да, можна? Да. Можна. Привіт. Привіт. Як? Нічого собі. Як відпочила? Боже, яка красота. А це квіти тобі? Клас. Спасибо. Я так люблю такі квіти полюбі. Спасибошки. Боже, мені так незручно, що це взагалі капець. За мною таке не спостерігається, я ж боєць. Я ж спортсмен. Зразу мені хочеться не кудись. Не приймайся, це зайве. Я буду тепер. Все. Я впевнений, що це якась минутна слабость. Я сильна, як скала, вообще як бронебойна машина. Я не жалуюсь. У мене друзі, ніхто не знає, коли у мене плохо. Я вся потикана, поцюкана якимись голками, все в синяках. Я пам'ятаю, що я вийшла. Дивлюся, стоять люди на дворі, потім так людей стало не двоє, четверо, потім більше, ціла громада. І все. Підозрювали, що інсульт. Да. Вони коли нам сказали, ми, звичайно, що були шоковані. Але ми знали, що сподівалися, що буде все добре, і так і є. Я просто не думала, що все було настільки серйозно. Другий день народження.
народження можна святкувати. Це ерунда. Я взагалі була в шоці. У мене мама так померла. Просто йшла, впала, все, за 20 хвилин її не стало. Більше такого не повториться. Ну, ладно, я тебе прошу. Ти не відчувай себе винною, нічого не сталося, все нормально. Ну, вона, знаєш, я така людина, я не люблю нікому ні клопоту доставляти, нічого. Коли трапився з нею цей такий неприємний випадок, у неї пропала гра, вона стала сама собою. Я їй був потрібен. І це створило якийсь прецедент до якогось почуття. Нещасний випадок зблизив Василя і Людмилу. Нас зблизила ця ситуація. Можливо, саме вона стане тим справжнім коханням, яке він шукає.